Олена Кривицька переконує, фехтування дисциплінує, загартовує волю, виховує самостійність. Саме ці риси характеру допомагають у повсякденному житті. Тому і вирішила поділитись досвідом володіння холодною спортивною зброєю з юними тернопільськими фехтувальниками. Це місія у вигляді такого, можна сказати, уроку спортивного для дітей у спортивній школі. Вона вже планувалась давно, десь порядку 2-3 місяців, і зараз якраз випала в мене можливість, нагода. І я приїхала сюди, і ми спланували цей урок, щоб провести в дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2 для дітей у секції фехтування. Були присутні дітки від самих малих від 6-7 років і, напевно, до 15, наскільки я побачила. Коли я починала займатися, то я займалася вже, можна сказати, в такому досить зрілому віці, в 13 років. А зараз цей вік дуже омолодився, коли батьки ведуть своїх діток на секцію. Я вважаю, що це правильно, оскільки саме в дитинстві закладається, можливо, якийсь такий фундамент, характер загартовується за рахунок цього, і виробляються звички правильні, які вже в майбутньому можуть дати свої плоди. Розпочала тренінг екс-чемпіонка України з розповіді про види зброї у фехтуванні. Олена показала школярам відмінності між шпагою, рапірою та шаблею. Згодом юні спортсмени влаштували показовий виступ. Одягнувши необхідну амуніцію, взялись за зброю, аби випробувати свої сили у спарингах. Як настроюватись на змагання? Що краще виконувати? Хочу, щоб більше приїжджали спортсмени такого рівня, щоб навчали, показували щось нове. Я дізнався, яка приблизно буває деколи поведінка суперників на змаганнях, які частіше вони використовують прийоми, як краще із нервами боротися, якщо ти переживаєш, щоб не зриватися і спокійно до цього відноситися, як кажуть, на своїх помилках вчишся. Дуже сподобалось. Олена Кривицька дуже надихнула і дала мотивацію, трішки дала майстер-клас і прийшло, отримала надію, отримала якусь певну мету на змагання, які скоро у нас будуть у Харкові, і дала можливість провести з нею один бій. Після проведення майстер-класу Олена Кривицька пообіцяла частіше навідуватися до рідної спортивної школи та ділитися набутим фехтувальним досвідом. Тарас Бурак, Юрій Логовий, Андрій Прокопів, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ.